18:45 в ефірі «Факти», перші 2018 року. Наступні півгодини тільки про головне. Добрий вечір. Вбивство через професійну діяльність – це найперша версія, яку поліція буде відпрацьовувати у справі Ірини Ноздровської. Правозахисницю, яка зникла 29 грудня, знайшли мертвою напередодні у Вишгородському районі Київської області. Ноздровська кілька років займалася справою про загибель своєї сестри, яку 2015-го збив на смерть Дмитро Россошанський, племінник глави суду Вишгородського району. Загалом у справі загибелі Ірини Ноздровської розглядають 4 версії. Сьогодні активісти пікетували управління поліції Київщини, вимагали знайти і покарати вбивць жінки. Репортаж Василя Софінюка. Ой, падлюки, вбили тебе. Вбили твою сестричку і тебе вбили. Вбили і нас, сволочі. Де? Де? Де правда? Хто їх покарає тебе? Такий розпач у перший день нового року у батька правозахисниці Ірини Ноздровської, тіло якої після 2 днів пошуків знайшли на Київщині. Односельці, друзі загиблої, а також громадські активісти одразу ж оголошують про проведення сьогодні мітингу під стінами обласного управління поліції. Люди обурені, що правоохоронці не зважали на численні погрози на адресу Ірини. Чому не допитані ті люди, які погрожували Ірині? Це треба перевірити, всі версії. Але ну це ж маразм. Жодна людина, яка погрожувала, поки що не опитана. Що ви робите? Пояснити, як працюють правоохоронці і що вже вдалося зробити, вийшов керівник обласної поліції. Каже, його підлеглі опрацьовують дані з 20 камер на шляху, яким Ірина їхала з роботи додому. Також запевняє, справою займаються найкращі слідчі. На сьогоднішній день сформована потужна група, оперативний підрозділ повністю піднятий по тривозі. Наразі зараз на території, де ми знайшли тіло, проводяться додатковий огляд місця події, додаткові заходи, спрямовані на отримання інформації. Правозахисниця кілька років домагалася перегляду справи і покарання для Дмитра Россошанського, який у 2015-му на автомобілі вбив її рідну сестру. Попри те, що чоловік має впливових родичів у суддівському корпусі, йому таки винесли вирок – 7 років тюрми. А наприкінці грудня апеляційна інстанція відмовила адвокатам Россошанського. Саме це, мабуть, і стало головною причиною її загибелі, вважають мітингувальники. Нельзя угрожать публично и оставаться безнаказанным. Если бы произошло бы в любой стране Евросоюза, то однозначно полицейские приняли меры, записали бы его отдельную графу как источник угрозы. У поліції ж пояснюють, розглядають одразу 4 версії гучного вбивства. Це окрім основної – справи загибелі сестри, і професійна діяльність, хуліганство, і навіть спроба зґвалтування. Серед учасників сьогоднішнього мітингу, окрім правозахисників, був і колишній журналіст Мустафа Найєм. Він переконаний, поліція просто зобов'язана провести ретельне і прозоре розслідування. Якщо цього не буде, якщо не буде прозорого розслідування, якщо не буде переконливих фактів, ми отримаємо ще більше обурення. Зараз свята. Після свят люди повернуться в Київ. Якщо не буде конкретної реакції на це вбивство і конкретного рішення суду по Росошанському, я думаю, що будуть дуже-дуже негативні події. Юрист-кримінолог Ганна Маляр переконана, не потрібно зосереджуватися лише на одній, здавалося б, найреальнішій версії, адже це може лише зашкодити слідству. Потрібно ретельно проаналізувати усі зв'язки та інші справи, окрім загибелі рідної сестри, якими займалася Ірина Ноздровська. Небезпечно концентруватись лише на одній версії. Але ця одна версія настільки лежить на поверхні, що слідство мусить її і першою спростувати, якщо це не так. Тому що після низки вироків, за якими фактично люди, що вчинили злочин, опинилися на свободі, градус кипіння в суспільстві дуже високий. Розкриття вбивства Ірини Ноздровської взяли на особистий контроль глава Нацполіції Сергій Князев та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Василь Сефенюк, Андрій Біньковський. Факти. ICTV. У зоні АТО за добу один український військовий загинув, повідомляє штаб. Загалом, попри оголошене перемир'я, ворог зброю не складає. Тривають обстріли, хоч і не такі інтенсивні. Про ситуацію на фронті детальніше розповість Тарас Корнюк. Він з нами наживо. Тарасе, тобі слово. Вітаю, Насте. На жаль, новий рік не приніс гарних новин зі Східного фронту. За минулу добу наш один військовослужбовець загинув. Це сталося 1 січня поблизу села Новотошківське, що на Луганщині. Військовий загинув внаслідок підриву на міні.
Загалом, попри оголошене напередодні Нового року різдвяне перемир'я, ворог не припинив обстрілів. Зокрема, на Луганщині бойовики випустили 4 міни калібру 82 мм, а також протягом 40 хвилин вели вогонь з великокаліберного кулемета. Гарячою точкою лишається і селище Верхньотурецьке поблизу Авдіївки. Обстріл тривав 1,5 години. Окупанти застосували практично увесь спектр стрілецької зброї та міномети калібром 82 мм, випустивши в нашу сторону 11 боєприпасів. Не до святкового настрою і на позиціях наших військових поблизу Маріуполя. Зокрема, в районі Павлополя пересуватися передовою у повний зріст небезпечно. Все тому, що позиції бойовиків поряд, ті весь час порушують перемир'я та відкривають вогонь як зі стрілецької зброї, так і з автоматичних гранатометів. Вчора, позавчора давали со стрілкотні. І сапоги були. Ось це до шика працює одиночними вистрілами. Вот ВОГ сработал. Такие бывают сюрпризы и подарки с их стороны в тот момент, когда были объявлены перемирия. І все ж на війні, хоч на мить, хочеться відволітися від буденності. Бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади записали зворушливе звернення до українців, в яких привітали їх з Новим роком та розповіли про свої мрії та бажання, які загадали в цю новорічну ніч. Мрію, щоб кожен українець знав, що ми, Збройні сили України, здатні захистити свою державу. Наші вороги – це не тільки Росія, не тільки зовнішня агресія, але й злочинність і корупція. Їх потрібно долати в нашій країні зараз. Я хочу побачити українські прапори над українським Кремлем. Слава Україні! Героям слава! На цьому в мене вся інформація. Студія. Дякую. Це був Тарас Корнієнко, наш кореспондент про ситуацію у зоні АТО. Понад 3 тисячі іноземців пройшли біометричний контроль на українських кордонах за першу добу Нового року. 2/3 з них – росіяни. Їдуть до України здебільшого автомобілями. На кордоні в них перевіряють паспорти, ID-картки, водійські посвідчення, навіть техпаспорти. Нова система фіксації біометричних даних запрацювала з 1 січня. Вона дозволяє не тільки контролювати термін перебування в країні, але й підключена до баз даних Інтерполу. Запровадили контроль для громадян 71 країни. За даними прикордонників, на нововведення всі реагують спокійно, сама біометрична система працює без збою. Російським політикам не дає спокою новорічна промова українського президента. Москві, бачите, не сподобалося, що Петро Порошенко згадує російську агресію та вітає з Новим роком жителів анексованого Криму і окупованого Донбасу. А ще нагадує, що їхній дім – це Україна, і закликає до згуртованості. Ці заяви одразу ж підхопили і розповсюдили російські ЗМІ. Нагадаю, у новорічному зверненні Петро Порошенко акцентував на посиленні міжнародної підтримки України та висловив сподівання на вирішення конфлікту на Сході. При цьому двічі звернувся до жителів загарбаних Росією територій. У тих, хто хоче підпалити хату зсередини, слід забирати сірники. А по тих, хто нападатиме на нас ззовні, навпаки, відкривати вогонь. Хай почують Крим і Севастополь, Донецьк та Луганськ. Брати і сестри, ваш дім – Україна. А грабіжника, який сплюндрував нашу оселю, настане час, проженемо та покараємо. В Україні поліпшився діловий клімат. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі прем'єр Володимир Гройсман. Україна посідає перше місце серед пострадянських держав. За 7 років наші показники виросли вдвічі. Рейтинг складає авторитетне британське видання Financial Times. Також Світовий банк відзначив українські здобутки. За його рейтингом ми піднялися на 4 позиції в легкості ведення бізнесу. Але спростили отримання дозволів на будівництво, поліпшили захист прав міноритарних акціонерів, а також зменшили ставки єдиного соціального внеску. Отже, трохи легше вести бізнес, зростання ВВП, покращення інвестиційного клімату – це те, чим Україна може похизуватися за минулий рік в економічному плані. Ще в нас почався більш-менш відчутний ремонт доріг, підвищили пенсії, хоча при цьому ціни ростуть, долар вже 28, а МВФ відкладає надання чергового траншу. Про економічні перемоги та поразки року, що минув, Олексій Савіцький.
Раньше здесь постоянно приходилось объезжать ямы. Сейчас, конечно, поремонтировали дороги, гораздо лучше стало ездить. Торік ремонт доріг став помітним не лише для чиновників, а й для пересічних українців. Адже новий асфальт поклали на рекордних 2000 кілометрів доріг. А 2018-го обіцяють відремонтувати ще більше. Завдяки новоствореному дорожньому фонду на автошляхи виділять понад 32 мільярди гривень. Удвічі більше, ніж торік. У кожній європейській країні функціонує схожий інструмент. І нарешті нам таки вдалося зробити його в Україні. Потроху, але все ж покращується і бізнес-клімат. У рейтингу Світового банку Україна зміцнила свої позиції на 4 пункти. Тепер ми на 76-му місці. А ще 5 років тому були аж на 152-му. Хоч це не означає, що підприємців припинили мучити перевірками. Настрої бізнесу, вони дійсно змінилися. Ми зараз з більшим оптимізмом і з позитивом дивимося в майбутнє. Тому що нам здається, що передумов для того, щоб стати комфортною для бізнесу країною, в нас достатньо. Сприятиме цьому і новий закон про заборону масок-шоу і наведення ладу з перевірками. Це черговий крок, який дозволить нам зупинити державний рекет контролюючих структур. Чи вразять такі зміни великих міжнародних інвесторів, стане відомо вже згодом. А от в 2017-му Україна втратила найбільшого лоукостера в Європі – авіакомпанію Ryanair. Після оголошення амбітних планів і навіть проданих квитків ірландці не змогли домовитися з аеропортом Бориспіль. Зчинився скандал і авіаперевізник пішов геть. Хоча згодом переговори відновили. На Ryanair в Україні чекають у 2018-му. Як, до речі, і на H&M – найбільшого європейського ретейлера одягу. Слідом про чергову спробу зайти на наш ринок оголосила й знаменита IKEA. З такими інвесторами українська економіка має покращити свої позиції. У 2018-му уряд очікує на 3% зростання. Торік же ВВП зріс на майже 2%. Саме стільки нам прогнозував Міжнародний валютний фонд, який, до речі, відклав надання Україні чергового траншу кредиту. Його чекали ще восени, проте у МВФ заявили, гроші дадуть лише коли Україна виконує всі умови угоди. Зокрема, створить антикорупційний суд і запровадить ринок сільгоспземель. Попри те, що земельний мораторій знову продовжили, урядовці на МВФ все одно розраховують. Інакше може постраждати економіка і впасти гривня. Ми робимо певні реформи, вони їх підтримують. Тобто нема реформ, нема МВФ. Нема реформ, нема України. І 2017-й може стати останнім роком для вітчизняного «Ланоса». Запорізький автозавод припинив його виробництво. Причина – відсутність попиту. Зокрема, як скаржиться на ЗАЗі, через засилля так званих «євроблях» – нерозмитнених автівок на номерах країн Євросоюзу. Торік за сірими схемами до України завезли майже 250 000 таких авто. Тож фіскали оголосили «євробляхам» війну. За порушення митних правил виписують мільйонні штрафи. Тим часом наш автомобільний ринок очікує новий бум – електричний. Парламент на рік скасував ПДВ і акциз при ввезенні електрокарів, як нових, так і вживаних. Тож вони можуть подешевшити відсотків на 17. Я би дав пораду почекати квітня місяця. Вважаю, що дуже сильно впадуть ціни в Америці. Тут в нас вже нуль розмитнення. Скільком тисячам українців вистачить грошей на вживані електрокари, засвідчить статистика. Але з місячним доходом у 3700 гривень, а саме такою з наступного року буде мінімальна зарплата, на авто не назбирати. Олексій Савіцький, «Факти», ICTV. Отже, електрокари стануть доступнішими для українців. З нового року скасували ПДВ та акциз на авто із електричним двигуном, які куплені за кордоном. Ця норма діятиме лише рік. За підрахунками експертів, ринку електрокари мають знизитися у ціні у середньому на 17%. Подібні пільги у багатьох країнах стимулюють водіїв відмовлятися від бензинових та дизельних машин, адже електромобілі економніші та фактично не шкодять екології. Нині в Україні кількість електрокарів перевищила 4 тисячі, вартість нового автомобіля стартує від 1 000 000 гривень. На електрокарі ви чи на авто з бензиновим двигуном правила дорожнього руху одні для всіх. Із 1 січня набули чинності нові норми. Так, наприклад, авто, залишене у невстановленому місці, евакуатором відправлятимуть на штрафмайданчики. Та найбільші дискусії викликало обмеження швидкості у населених пунктах 50 кілометрів за годину. За перевищення штраф – 3400 гривень. Хоча як документувати порушення – незрозуміло, адже фото і відеофіксації поки немає. Загалом зросли всі штрафи. Ті ж 3400 доведеться заплатити водієві, який втік з місця аварії. За кермування на підпитку – 10 тисяч гривень та позбавлення прав на рік. За повторне таке порушення – на 3 роки. Водіям-новачкам посвідчення видаватимуть на 3 роки, після повторного екзамену – вже на 30 років.
Одеський професійний ліцей технології та дизайну може втратити своє приміщення. 10 років тому навчальний заклад приєднався до педагогічного університету з усім майном. З училища став ліцеєм, тепер за законом стає самостійним, а отже має відокремитися і залишити вишу свою будівлю. Чи не виженуть дітей на вулицю? Олена Мілова розбиралась. Другокурсниця Настя чекує над зачіскою подруги. Вона перукаркою мріяла стати з дитинства. Хотіла робити людей красивішими. Після року навчання дівчина вже попрактикувалася в салоні краси і навіть з'їздила до столиці на конкурс перукарського мистецтва «Снігова королева». Там було окрашування в блондинку. І після цього була прическа в стилі готика. І ми створювали весь образ в стилі готики. Це було дуже цікаво. Пообщалася з творчими людьми. Нині Настя готується до нової практики. Та, як і інші студенти, навіть не здогадуються, в якому скрутному становищі опинився ліцей. 10 років тому колишнє училище увійшло до складу педагогічного університету і отримало статус ліцею. Тепер, за законом про освіту, зворотня процедура. Ліцей стає самостійним, та будівлю при цьому треба залишити університету, уклавши угоду оренди на подальше перебування. Весь педагогічний колектив шоки. Тут кожен уголок, кожна аудиторія, вона просто виконана руками, обласкана руками преподавателів. Наших детей. И сегодня, когда нам предлагают в своем собственном доме быть, по сути, квартирантами, это просто не укладывается в голове. Будівлю звели спеціально для училища на кошти найбільшої одеської швацької фабрики. За 64 роки навчальний заклад перетворився зі швацького училища на професійний заклад, де студентів навчають за 16 спеціальностями – кравці, бухгалтери, агенти з організації туризму і навіть фотографи. Чуть вище підбородок. Сучасне обладнання після реорганізації залишається ліцею. Відповідні акти університет підписав, а от нерухоме майно будівлю передавати категорично відмовляється. Тільки оренда. Педколектив побоюється втрати приміщення. Сьогодні отримати гроші на капітальний ремонт, у нас є необхідність в цьому, буде взагалі в умовах оренди невозможно. К чому це ми ведемо? Ми закінчимо учебний рік. Потом расторгнут договор аренды, признают здание аварийным, и нас просто выселят непонятно куда, непонятно куда. Это схема, которая работает не только с нами. Приміщення має залишитися за університетом, твердять тут. За ліцей має подбати держава. Согласно действующему законодательству, которое существует в Украине, имущество, которое находится на балансе национальных университетов, не может быть вылучено с его управления. За роз'ясненнями факти звернулися до Міносвіти. Там відповіли, без змін законодавства ліцей свої приміщення назад не отримає. Але у міністерстві подбають, щоб навчальний процес не переривався. Міністерство освіти і науки України висловлює готовність щодо розгляду питання про довгострокову оренду та водночас маємо надію, що внесення змін до законодавства відбудеться найближчим часом. Попри те, що будівля залишається на балансі педуніверситету, ліцей має ремонтувати її власним коштом, зазначають у міністерстві. Ліцей уже подав клопотання до апеляційного адмінсуду Києва щодо невиконання законів України. Зважаючи на те, що навчальний заклад займає 10 тисяч квадратних метрів біля моря, цілком можливо, що боротьба насправді точиться навколо цього. Олена Мілова, Вадим Мірза, Факти, ICTV. Потягом до Відня Україна з 10 грудня запустила новий європейський маршрут. До речі, має таких вже 7. Тепер до столиці Австрії. Їхати з Києва майже добу без пересадок. Є всього один вагон, тому купувати квиток варто заздалегідь. Скільки коштує таке задоволення, про зручності і незручності в купе тест-драйв провела наша Оксана Михайлова. Безвіз проклав новий маршрут до Європи. Поки лише один вагон, але нарешті із Києва можна без пересадок дістатися двох європейських столиць – Будапешта і Відня. Свій квиток я купила за тиждень, ціна 2700 гривень. Їхати будемо без 3 годин добу. Добрий день. Добрий день. Дякую. Дякую. Хоч за такі гроші можна і літаком злітати, потяг популярний, завжди їде заповнений. У новорічні свята теж. Усього в вагоні 30 пасажирів. Зараз познайомимося із нашими сусідами. Добрий день. Куди ви їдете? Будапешт. Анна та Антон за останні кілька років відкрили для себе 5 нових країн. Але це їхня перша закордонна поїздка потягом. За місяць ми брали білети туди і обратно. Не у всіх виходить на самоліті. На автобусі треба пережити ще такі довгі переїзди, а на поїзді можна нормально поспати. А от пан Олексій вперше везе свого сина за кордон. Коли спохватився брати квитки, на літак залишилися лише дорогі. Чекав, поки з'являться продажа білетів, воно виявилося доступніше і
удобнее. Поезд – это такой усредненный вариант между машиной и самолетом. У кожному купе по три місця. Вагон не новий, німецького виробництва. Відстань від першої полки до другої, до третьої не дуже велика. Тобто доводиться, якщо людина на середній полиці забажає відпочити, то людина, яка на нижній полиці, яка на верхній, також мають відпочивати. Аби вилізти на третю полицю, є ця двометрова драбина. Хоча є тут і різні зручні деталі. Прямо з купе можна викликати провідника, також видно, чи вільна вбиральня. Влітку працює кондиціонер, є ось такий міні-столик, а під ним умивальник. Щоправда, більшість пасажирів користуються таки загальним. Ось тут можна розвісити речі. Щоправда, для багажу трьох пасажирів місця таки замало. Чай каву бажаєте? Добре. Один чай та пляшка води безкоштовні. Потяг без зупинок їде до Львова. Там вагони з нами перечіпляють до іншого потяга. Вже у Чопі за 2 кілометри до Угорщини вагон переставляють на європейські рейки. І вже звідти він їде до Відня. Ми вже працюємо з залізничними адміністраціями Угорщини і Австрії з тим, щоб збільшити кількість вагонів. Майже добу, зате можна побачити західну територію України, краєвиди Угорщини та Австрії. Із Києва потяг виїжджає о 14-й годині, а вже об 11-й за віденським часом ми на місці. І встигаємо поснідати знаменитим віденським струделем. Оксана Михайлова, Ростислав Чумко та Ілля Кондратенко. Факти ICTV. Критики називають його талант схрещеним. Віртуозна техніка гри від традиційної Англії та експресивність американської акторської школи. Оскароносному Ентоні Хопкінсу 80 років. Його найзнаменитіша роль – Ганібала Лектора у стрічці «Мовчання ягнят». Та Хопкінс не став заручником одного амплуа, розповідає Наталя Луценко. Дивакувати, відлюдькувати і водночас найпопулярніший актор як Британії, так і США. Він виконав понад 80 ролей у театрі та кіно, але глядачі асоціюють його насамперед з Ганнібалом Лектором, іконою інтелектуального зла в трилері «Мовчання ягнят». Роль маньяка-людожера, власне, і принесла актору найомріянішу статуетку – Оскар. Closer, please. Closer. До цього образу актор поставився фанатично. Прочитані тонни психіатричної літератури, прослухані сотні записів розмов пацієнтів з лікарями. Хопкінс навіть відвідував судові засідання відомих убивць та маньяків, головне, щоб зіграти переконливо. І хоча сам актор на екрані всього 16 хвилин, однак цього достатньо, щоб запам'ятати проникливий погляд, від якого холоне кров. Однак на 10 років раніше Хопкін зіграв роль, з якої почався шлях у великому кіно – «Людина-слон». Зняв картину не менш іменитий режисер Девід Лінч. Тут образ актора не пацієнта, а лікаря-хірурга. Сумна і жорстока історія, де Хопкінс точно відчув свого героя. Попри те, що за актором міцно закріпилось амплуа психопата, він майстерно грає ліричних персонажів. Акторська геніальність рятує від полону однієї ролі. І до костюму знайомтесь Джо Блек. This is Joe Black. Драма про життєві цінності, де у Ентоні Хопкінса одна з головних ролей. Затягнуті діалоги, які вміло даються акторові. І талановита гра, яка не потребує спецефектів, як додаткового атрибуту. Я люблю тебе, тато. І так має бути. На початку 2000-х Хопкінс ще двічі повернеться до історії про божевільного Ганнібала Лектора. Спочатку критики скептично сприйняли новину про ремейки, а після екранізації визнали, Хопкінс перевершив самого себе. Однак сам актор зізнався, шкодує, що цю історію продовжили. Років тому акторові вдалося зіграти свою нову визначну роль. Хопкінс в образі знаменитого режисера Альфреда Хічкока, який теж умів лякати світ. Це була складна гра. Хічкока усі знають, і він, мабуть, найвидатніший режисер планети. Для мене це стало тортурою. Мені довелося пройти цей тест, зіграти таку людину. У гримі Хопкінс ледь вгадується, однак акторський талант впізнаваний. Вкотре
Актори доводить різноплановість. Актора – головна роль у серіалі HBO «Світ дикого заходу». Фантастика, екшен насичена андроїдами та штучними поселеннями. Тут одна з нових ролей голівудської зірки. Good luck. Талановитий актор, режисер і навіть композитор. Саме з нот починався творчий шлях митця. 2015-го відомий нідерландський диригент Андре Ріє виконав вальс Хопкінса, написаний півстоліття тому. І зал затамував подих. Для Голлівуду Ентоні Хопкінс став ідеальним актором. Віртуозні перевтілення у кардинально різні ролі. Від ексцентричного маніяка до турботливого тата чи видатного режисера. І у свої 80 він не припиняє пробувати нові амплуа. Талант, яким володіють одиниці. Наталя Луценко, Факти, ICTV. Не бійтеся пробувати щось нове. Вітаємо вас з Новим роком, бажаємо гарного вечора. Ну, наступні факти вже завтра о 18:45. Побачимось.